Щоб уникнути локдауну, Україна повертається в жовту зону, коли саме вирішить комісія. Квартира за біткоін, цифрова зарплата і криптоподатки. Депутати легалізували віртуальні гроші. Дон Кіхот, Тарас Бульба і Мавка на одній сцені. Лондон аплодує артистам українського балету. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Черговий воєнний злочин зафіксувала на Донбасі українська сторона спільного центру координації вогню. Напередодні увечері проросійські збройні формування дистанційно замінували лінію фронту з забороненими протипіхотними мінами ПОМ-2. Поблизу селища Кримське за допомогою РПГ противник скинув 10 таких боєприпасів. Загалом за добу 7 порушень режиму тиші, один армієць зазнав вогнепального поранення. Сьогодні вже 4 ворожі атаки. Зокрема, біля Опитного окупанти били зі 120-х мінометів. З передової репортаж Ігора Левенка. Вузасенькою стежкою крок у крок крізь мінні поля ми йдемо до нульових позицій нашого війська. Луганщина. Терикони й будинки вдалечині – це тимчасово окупована територія. Її бачимо ми, а звідти добре видно і нас. За словами армійців, ворог часто прострілює цей шлях. Був прильот з автоматичного гранатомета АГС-17. 7 метрів суцільне ураження повністю. Тобто якби людина тут дійшла, людина би... покришило добре. Якщо вони застосовують, то відповідку мусить давати. Ну, якось так. А так, ну, більше вони застосовують міномет, там, АГС, РПГ, ПТУР. Тут на передовій зустрічаємо Володимира. Чоловік із непересічною долею. Киянин. До війни працював заступником директора одного зі столичних ринків. Жив у достатку. Втім, із початком бойових дій пішов захищати Україну на фронт. Чоловік розповідає, чому він і досі тут, чому не склав зброю і не повернувся додому. От я недавно, коли погиб наш Вова, А що це було? Це, ну, автомат працює, да і все. Автомат очередю працює. От погиб наш Вова, я так ліг, так на... В блиндаже глаза закрыл и начал считать. И всех помню. 33-й он был, помню, это тот человек, который со мной именно служил. Витримці Володимира позаздрив би будь-який герой бойовика. Під свист ворожих куль він і далі незворушно розповідає свою історію. Да ну чого мені должно вдіти? Ну, як кішки запели, вот так вот. Так і тут так все происходит. От слышите? Да. Это уже по нам. Ну, в район нас где-то. Что-то... Наверное, не надо толпой тут стоять, я думаю, правильно? Ну, вам имею в виду. Начал с Волновахи, Авдеевка, 17-й год. Как раз погиб Андрей Кизил, это мой командир роты, герой Украины. Торецк, и поехал. Светлодарская дуга, ну, повидал нормально, так я считаю, достаточно. Так вот идешь, раз, все. Надо сразу молниеносно принимать решение. Упал, там, передвигаться куда-то в сторону укрытия. И я думаю, что мы победим однозначно. Очень много хороших, порядочных офицеров приходит. Спасибо большое академиям, преподавателям. Они готовят. Нормально они настроены. Мы им помогаем. Я думаю, будет толк. Дякую вам. Спасибо. Тоже. Заезжайте. Из Луганской области. Игорь Левинок, Вадим Ревун, Игорь Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Ще на півроку посли Євросоюзу продовжили санкції проти Росії через окупацію Криму і агресію на Донбасі. Обмеження стосуватимуться 177 фізичних і 48 юридичних осіб. Як і раніше, їм не видаватимуть візи до ЄС і залишать замороженими активи. Рішення формально ще мають затвердити в Раді ЄС. Персональні санкції Євросоюзу за замах на територіальну цілісність України діють уже 7 років. Біткоін у законі та голосування в окупованому Криму. Верховна Рада за один день легалізувала криптовалюту і засудила російські вибори на українських територіях. Про ці та інші депутатські рішення розкаже Ксенія Барвіненко.
Квартира за біткоін, цифрова зарплата і криптоподатки. У парламенті вирішили перетворити віртуальні гроші на реальність, щоб власники криптовалюти могли легально обмінювати, декларувати їх, сплачувати податки і захищати власні статки. Для громадян це дасть можливість захистити свої статки. Наприклад, в випадку там якихось там шахрайських дій захищати себе. Вони можуть вказувати це в деклараціях, легально можуть обмінювати. Що стосується бізнесу, це бізнес зможе створювати компанії, зможе офіційно працювати в цій сфері, платити податки, капіталізувати себе. Ринок криптовалюти існує в Україні роками, ба більше, наша держава один із лідерів у використанні віртуальних грошей. Їхній щоденний обіг сягає мільярда гривень. Тож, аби ринок працював прозоро, він матиме одразу три регулятори. З одного боку, це НБУ, що стосується взаємодії таких криптоактивів з національною валютою. В частині взаємодії таких криптоактивів з цінними паперами – це Національна комісія з регулювання цінних паперів. І що стосується взаємодії таких нематеріальних активів, віртуальних активів з фізичними активами – це вже буде регулювати спеціально створена служба, яка буде підпорядковуватися Мінцифрі. Від питань економічних депутати перейшли до питань політичних. Країна-агресор хоче провести вибори до Держдуми, зокрема й на окупованих українських територіях. Це брутальне порушення міжнародного права. Це брутальне порушення всіх засад міжнародного права, звичайно, української конституції. Більше того, все це вони роблять в момент, коли вони знищують людей в Криму. Вибори на окупованій території, а тим більше в той ізуїтський спосіб, в який це робить окупант, коли по пошті, в електронному вигляді вони дозволять експериментально голосувати. Це зайве підтвердження того, що ми не визнаємо таких виборів, і ми будемо наполягати на тому, щоб вся міжнародна спільнота підтримала позицію парламенту України. Постанову підтримали 318 нардепів, а от інший документ – звернення до Конгресу США надати Україні статус основного союзника поза НАТО – підтримки не знайшов. Зараз голосувати за надання статусу – це демонстрація ненадійності нас як партнерів. Ми постійно хитаємось. Позаблокові, членство в НАТО, ПДЧ, особливий статус. Натомість голоси вдалося зібрати, аби змусити держкомпанії розсекретити інформацію про зарплати та премії їхніх керівників. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Щоб уникнути жорстких локдаунів, в Україні відновлять регулярні засідання Комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. На найближчому розглянуть питання про встановлення жовтого рівня по всій країні. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Денис Шмигаль. Водночас, за словами очільника МОЗу, роботу навчальних закладів не обмежуватимуть за умови 80% вакцинованих педагогів хоча б однією дозою. Говорили на засіданні і про початок опалювального сезону. Глава уряду запевнив, що країна готова до зими на 80%, запасів газу достатньо. За встановлення тарифів на тепло відповідатимуть органи місцевого самоврядування. «Нафтогаз» пропонує теплокомуненерго блакитне паливо по 7 гривень 42 копійки за метр кубічний в рамках трирічного контракту. Така ціна дозволяє місцевим керівникам не підвищувати ціни на тепло для населення в цьому опалювальному сезоні. Ми за цим будемо уважно стежити по кожному місту, по кожному регіону. Разом проти знищення Києва. 46 громадських організацій столиці оголосили про проведення спільного маршу проти свавілля забудовників за збереження історії та екології столиці. Як активісти збираються впливати на владу, знає Ольга Клюєва. Ми вимагаємо міста, де сторічні дерева не вирубують, а історичні будинки не зносять. Із факелами на ковші заблокованого екскаватора, який став символом протесту. Так активісти оголосили про початок акції, що об'єднала безпрецедентну кількість громадських організацій столиці. 46 організацій станом на зараз входять, і це число постійно зростає. І це абсолютно різні організації. Від урбаністів до екологів, до активістів, які виступають за мобільність міста, транспортники, охорона культурної спадщини, антикорупційні.
опозиційні ініціативи. Тобто усе живе і чесне, що в місті було, вдалося об'єднати для спільної боротьби. Багаторічна боротьба киян проти знищення культурної спадщини столиці зазвичай була безуспішною. Втім, нині, коли під знамена захисту Києва зібралися понад півсотні потужних громадських організацій, сподіваються, що владі буде складно ігнорувати їхні вимоги. 5 вимог полягають в написанні повністю нового генерального плану, не генерального плану забудовників, а генерального плану розвитку міста. Це реформа транспорту і мобільності, це покращення екології в місті Києві, це захист культурної спадщини. Першою перемогою об'єднаної громади став порятунок будівлі «Квіти України». Активістам вдалося буквально голіруч зупинити демонтажну техніку, яка почала руйнувати унікальну споруду. Зрештою, протестувальники домоглися присвоєння «Квітам України» статусу архітектурної пам'ятки. Ми вважаємо, що будівля «Квіти України» стане відправною точкою для маршу і таким каталізатором для подальших позитивних, надіюсь, рухів. Нині в столиці десятки культурних та природних об'єктів, які намагаються знищити заради будівлі нових ЖК та ТРЦ. Далі в цьому місті стає жити некомфортно, небезпечно, і місто перетворюється на плацдарм для забудовників, а не для людей. Марш за Київ відбудеться в столиці 2 жовтня. Ольга Клюєва, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал «Інтер». Немає магазину, не їздять автобуси, а молодь тікає. Колоритне село Воловиця на Закарпатті відірване від цивілізації через бездоріжжя. Дорогу тут не ремонтували ще з минулого століття. Чому потреби жителів села ігнорують десятки років, дізнавались мої колеги. Цей крутий підйом бездоріжжям – справжнє випробування на міцність для автівок і нервової системи водіїв. Стойка, ходова, все розбивається. Такою дорогою то невозможно, та яка вона ще не видержить, яке желізо. Щоразу, коли тут проїжджає машина, нервують не лише водії, а й люди, які живуть обабіч дороги, бо каміння з-під коліс розлітається до будинків. Позирайте, всі люди з села повтікали, знаєте, пуста, пуста. Тут далі пуста, бо не хочуть тут жити. Так сюди не мож, нікого не хоче йти. З якого села не є, видав, у Закарпатській області. Через відсутність дороги в село не їздять автобуси, тут немає магазинів, бо виїхати за товаром – справжнє випробування. Як і подолати шлях мамі з візочком. Ну, а тут вже нереально їхати, треба дитину брати на руку і йти. Ну, дякую. У селищній раді розповідають, не ремонтували, бо немає грошей. Дорогу потрібно будувати з нуля. А це майже 7 мільйонів гривень. Проте цього року кошторис розробили. Вже провели тендер. Аби розпочати ремонт, треба знайти кошти або ж просити кредит у підрядника. Визнали переможця. Чекаємо 10 днів, щоб підписати договір. Потім йдемо в область, де ми вже будемо сміло говорити, що нам треба кошти, бо в нас сьогодні їх нема. Але будемо ще говорити з підрядчиком, що цю проблемну ділянку, там її 500 метрів, зробив за свої кошти. Дорога на балансі селищної ради, проте тут сподіваються на фінансову підтримку області. В обласній раді пропонують ОТГ брати кредит. Найближче це можуть бути субвенції соціально-економічного розвитку тих народних депутатів, які вибирались по цьому округу. Я далекий від думки, що обласна державна адміністрація зможе на сьогоднішній день виділити кошти, які передбачені дорожнім фондом. Тож, вочевидь, усі надії на добросовісного підрядника. Жителі все ж сподіваються, що за 30 років чиновники врешті віднайдуть кошти і для них. Бо інакше Воловиця поповнить список вимираючих сіл України. Адже дедалі більше людей просто залишають свої оселі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На Дніпропетровщині через потрапляння каналізаційних стоків у річку Саксагань гинуть цінні породи риб. Збитки сягають сотень тисяч гривень. В обласному управлінні Держагентства рибного господарства заявляють, це не єдиний випадок. За останні 2 місяці це вже 13-й факт масової загибелі риби. Усі деталі в Олени Мендалюк. Такі карапчуки от сюди підпливають, тут там одного достали з тої ямки, вони, щоб подишати, підпливають. І пішло туди в водойом. Головний інспектор рибоохоронного патруля Андрій Турченко показує місце масової загибелі риби. Це річка Саксагань поблизу селища Авангард у Криворізькому районі. Ймовірна причина мору – потрапляння у водойму каналізаційних стоків. Чітко наблюдається
аварійний зброс каналізаційних вод, присутствує запах нечистот, водойом поражен повністю. От, видно, що підйом води був 15-20 см від нормального рівня води, тобто пройшов зброс. За попередніми висновками експертів, стався витік приблизно 2000 кубометрів стоків. Уся риба, а це переважно короб і амур, загинула. Місцеві жителі розповідають, зариблювали цю водойму власним коштом, однак тепер усе марно. Ці ставки існують на протязі, я ще раз повторюся, вже багатьох років, то таких випадків тут не було. Ми запустили спеціально білого амура, спеціально сюди запускали, який поїдає водорості, для того, щоб ці ставки очистились від водоростей. Рибоохоронний патруль узяв проби води для перевірки в лабораторії. Результати найближчим часом передадуть правоохоронцям, аби ті знайшли винних. Вона є видно, що здорова. І от її повно мертвої. Взагалі кошмар. А це вже дніпровські рибалки зафіксували мор рибу поблизу Комсомольського острова. В облуправлінні Держагентства рибного господарства кажуть, це не поодинокий випадок масової загибелі риби. Основна причина – низький рівень кисню в водоймі. Це і Криворізький район, да, це і Кам'янське водосховище, це і Нікополь. І взагалі сума збитків, завданих внаслідок загибелі водних біоресурсів, складає близько 4,5 мільйонів гривень. Тобто це десь 37 тисяч екземплярів риби, які були вилучені з водойми та утилізовані. Утім, фахівці не поспішають заявляти про екологічну катастрофу. Кажуть, у літній сезон щорічно фіксують зниження рівня кисню у воді та збільшення водоростей. І заспокоюють, з похолоданням мор припиниться. Олена Менделюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Спершу прибрати, а потім творити. Із таким гаслом взявся до справи столичний митець Валерій Коршунов. Вирішив виготовити інтерактивну скульптуру величезного кита, яка матиме ще й користь для довкілля. У чому унікальність інсталяції, знає Тарас Пилипець. Цей 12-метровий каркас-скелет кита. Щоправда, не справжнього, а інтерактивної скульптури. Сотні киян допомагали автору проєкту збирати сировину для арт-об'єкту. Бо матеріал аж занадто нетиповий – сміття. Це у нас перероблений пластик, саме той, який ми збирали кришечки. Ми сортували по кольорам. І от так як у кита є частинка та, яка біла знизу, то один колір у нас прям просто білий. І таких фрагментів для скульптури виготовили близько тисячі. Непотріб збирали на толоках у Києві. Сортували, пластик відправляли до Одеси. Звідти перероблений повертали до столиці. На все пішло півроку. Арт-об'єкт не лише милуватиме око киян, він має і практичне призначення. І всередині у нас інтерактивна підсвітка, яка підключена до системи моніторингу забруднення повітря. І, тобто, вона буде показувати скульптура сама, який у нас стан навколишнього середовища, який у нас стан повітря. Тобто, якщо вона буде моргати там червоним, то ми будемо розуміти, що щось не те коїться, тому що кити червоні не повинні бути. А якщо буде така повільна, блакитна, зелена, біла такого плану, там, то це все добре, скажімо. Інсталяцію встановлюють на столичній ВДНГ. І не випадково. Історично тут був величезний кіт. Трошки, мабуть, більше, ніж цей. Він стояв просто перед павільйоном «Дари моря». Кит повертається на ВДНГ, але вже переосмислений. Зв'язок з екологічністю, про те, що треба берегти світ навколо нас, для того, щоб зберегти себе як вид на цій планеті. Мета проєкту – посилити екосвідомість українців. Монтаж київського кита обіцяють завершити до середи наступного тижня. Тоді і планують офіційне відкриття. Тарас Пилипець, Василь Дендін, новини телеканал Інтер. У Парижі розпочався безпрецедентний процес. На лаві підсудних 20 причетних до терактів 2015 року. Тоді від рук джихадистів загинули приблизно 130 людей, сотні були поранені. Докладніше Олена Абрамович. Закрита набережна Сени, перекриті квартали навколо Палацу правосуддя, поліція в стані підвищеної готовності. У Парижі розпочались судові слухання щодо терактів 2015-го. Вибухи поблизу стадіону, розстрілів у ресторані та у концертній залі «Батаклан». Я був на концерті з двома друзями, опинився посеред натовпу. Почув позаду себе звуки пострілів, а коли обернувся, то усвідомив, що дивлюсь просто на стрільця.
З безпосередніх учасників цих терактів досі живий лише один – Салах Абдеслам, виходець із Бельгії з марокканським корінням. Наступного дня він разом з двома друзями утік до Бельгії і устиг дати інтерв'ю на кордоні. Терориста в ньому тоді не розпізнали ні прикордонники, ні журналістка бельгійського радіо. Це були троє молодих людей, на вигляд дуже стомлені, з пом'ятими обличчями. Вони не були особливо привітними, але відповідали на мої запитання, доки прикордонники перевіряли їхні посвідчення. Отримавши документи, вони обірвали розмову і швидко зачинили вікно. Після паризьких терактів були брюссельські в аеропорту та метро. На тлі кількомісячної погоні з Абдесламом інші радикальні ісламісти поспішали виконати місію, перш ніж їх спіймає поліція. Французький президент торік пішов на рішучий крок, ухвалив закон, який у народі назвали антимусульманським. Навчання з дому заборонили, припинили видавати візи імамам. Щодо 76 мечетей провели розслідування з приводу пропаганди екстремізму. Перекрили можливості фінансування мусульманських храмів з-за кордону. Те саме зробили в Бельгії. Цієї осені в Брюсселі вперше за 5 років скасували патрулювання військових. Та криза в Афганістані може знову внести корективи. Адже тільки в Німеччині серед евакуйованих з Кабула біженців у причетності до тероризму запідозрили 200 осіб. Олена Абрамович, Олег Невідомський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Китай заявив про готовність підтримувати зв'язки з урядом Талібану в Афганістані. МЗС висловило сподівання, що тимчасовий афганський уряд, цитую, враховуватиме інтереси народу і діятиме відповідно до очікувань міжнародної спільноти. Напередодні таліби представили свій новий уряд. У його складі 9 міністрів. До слова, міністром внутрішніх справ став бойовик, якого розшукує американське ФБР. А керівництво уряду – це засновники Талібану. Раніше ж таліби обіцяли інклюзивний уряд і навіть говорили, що деякі посади обіймуть жінки. Потужний землетрус сколихнув Мексику. Загинула щонайменше 1 людина. Підземні поштовхи магнітудою 7 відчували і в столиці країни, і у віддалених регіонах. Попри все, серйозних руйнувань немає. В Акапулько каміння з гір пошкодило будівлі, автомобілі, повалило дерева, засипало дороги. Стихія вдарила вночі, перелякані мешканці повибігали з будинків і нині побоюються повертатися до своїх домівок. Український балет підкорив лондонського глядача. У британській столиці відбулася гала-вистава за участі найкращих танцюристів Національної опери України. Показували світову класику, уривки з «Лебединого озера», «Дон Кіхота», а також з українських вистав – «Лісової пісні» Тараса Бульби. Як минув вечір і хто зачаровував глядачів арабесками та пасе, розповість Світлана Чернецька. Лише один вечір у Лондоні українська балетна гала привабила чималу цікавість місцевих. Ще пак, це вперше в історії. Зірки Національного балету України виступають на британській театральній сцені. Та ще й разом із найіменитішими співвітчизниками за кордону та британськими колегами. Лише погляньте, скільки людей поспішає на виставу. Організатори продали до 1000 квитків. За 30 років нашої незалежності це перший великий балет в Лондоні. Лондон відомий своїми і балетами, і високим мистецтвом, але вони ніколи не бачили української. 3 дзвінки і завіса відкривається. Перша частина гали – це сучасна хореографія на сучасну тематику. Це прем'єра шоу «Система штучного інтелекту» про емоції, комп'ютерні алгоритми та любовний зв'язок між людиною та роботом. Ми не ставили завдання, щоб це було, власне, представлення суто української культури. Це було завдання більше привнести Україну в світовий контекст і показати ту програму, яку любить лондонський глядач, але у виконанні зірок українського балету. Втім, без національної класики не обійшлося. Лондонцям показали і уривок з «Лісової пісні» з граційною мавкою, і знамените соло Андрія з Тараса Бульби. Публіка нас очень хорошо воспринимала, когда особенно мы вышли в украинском танце в гапаке. Сразу с первого движения это были аплодисменты, это было очень тепло принято, вот, за что мы очень благодарны зрителю. Організатори не просто привезли 10 найкращих танцюристів з Національної опери, але й зібрали українські таланти по всьому світові. На сцені провідні зірки з балетних груп США, Австрії, Франції та Литви. –
А поруч з українцями і британські зірки королівського балету. Репетиції до цього виступу відбувалися у різних куточках світу, а в останні три дні усіх артистів звели докупи. Ця унікальна колаборація стала частиною святкувань 30-річчя незалежності України у Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому я прощаюся з вами до завтра. Мої колеги вже готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. І гарного вам настрою!